столиця столицею, але найпопулярніше місто Бельгії – Брюгге. Готичні собори, старі кам'яниці, житлові будинки, вихід з яких не в сад, а до води. Мені вже не терпиться почати відкривати для себе старі вулички мощені бруківкою і розглядати місто, яке вже бачило сотні тисяч туристів. А для мене це вперше. Брюгге варто починати знайомитися ще на світанку, коли місто прокидається, готується до нового дня, а натовпи туристів ще не заповнили бруковані вулички цього бельгійського міста. Брюгські реалії і невистачання місць для сміттєвих баків. Власне, мені здається, це набагато миліше і красивіше, ніж коли просто тут би стояли величезні баки і все загороджували. Бути туристом в такому місці прекрасно, але таке маленьке місто, як Брюгге, та й багато інших в Бельгії, геть не пристосовані для сучасного життя. Та як би там не було, місто чепуриться, реконструюється, добудовується, аби тримати марку. І погляньте тільки на ось ці кам'яниці. Це неймовірно крутий перехід від старих кам'яниць до більш сучасних. Просто зустріч поколінь, не інакше. І якраз тут, як ніде інде, я маю одну єдину рекомендацію – не шукати туристичні локації та не складати план відвідувань. Просто гуляйте, розглядайте ці неймовірної краси будинки, що так доглянуті та причепурені. Вивчайте вулички, які врешті-решт таки приведуть вас до головної площі, де вам не вдасться уникнути декількох важливих та головних пам'яток міста. Брюгге – це не тільки про красиві будинки, канали і старовинну архітектуру. Тут, як і в будь-якому іншому місті, обов'язково буде собор. І, власне, в Брюгге, окрім величних готичних соборів, є ще ось така непримітна базиліка, в якій зберігається фіал із тканиною, просякнута, ймовірно, кров'ю Христа. А ще у брюстів є ось такі шикарні підписи на визначених будівлях. Для того, аби турист не загубився і недовго не блукав навколо, шукаючи, що ж це насправді таке. Белфорд – одна із знаменитих будівель в Брюгге. Власне, це дзвіниця, яка в часи середньовіччя сповіщала людей про наближення небезпеки, про пожежу і, в принципі, якщо дзвонили дзвони, то це не означало щось хороше. Згодом Белфорд починають використовувати як казну. Власне, можна уявити собі розміри доходів цього міста, якщо для того, аби зберігати гроші, їм потрібен не гаманець, а ціла башта. Є дві речі, які обов'язково скуштувати в Брюгге. Такі собі кулінарні рекомендації. Це мідії та кубердони. І якщо мідії досить знані і відомі. Але де як не в Брюгге, за 13 хвилин від Північного моря куштувати мідії. То кубердони – дуже особлива саме бельгійська знахідка. Це класичні бельгійські солодощі, тягучий мармелад з різними-різними шматками. Зверху твердий, а от всередині ніжний мармелад. Дуже солодке і з різними смаками. Хоча перші кубердони були тільки з малиною, а зараз різноманіття просто фантастичне. Що цікаво, зберігати їх довго не можна, тому що мармелад всередині, він твердіє, ну і вже втрачає свої смакові якості. Тому навіть якщо його привозити як сувенір, то їсти треба одразу. Лебеді – один символ Брюгге. І вони тут не просто живуть, і туристи їх годують. Їх тут розводять із початку 15 століття. І з лебедями Брюгге пов'язана дуже цікава легенда. Засновником міста був Пітер Ленчаль. Пітер
мав правильних друзів, серед яких був імператор Максиміліан Австрійський. І, власне, Пітера тут недолюблювали, а Максиміліан мав прекрасне почуття гумору і вирішив погратися із прізвищем свого друга, засновника Граду, що перекладається як «довгоший». І, власне, наказав місцевим жителям розводити тут довгоших лебедів у пам'ять про засновника міста і свого хорошого коріша. А я вирішила ненадовго втекти з міста, а втекти від цих вулиць, переповнених туристами, і відправитись трошки на захід. Просто на виході із вокзалу відчувається, що ти в морському порту. 13 хвилин потягом. Саме стільки потрібно часу, аби із Брюге доїхати до Північного моря. Зразу ж з вокзалу починається променад. Тут таки на променаді розкинувся невеликий ринок. Несподівано виявилося, що тут люблять відпочивати морські котики, і треба бути спокійними, тихими, щоб їм не заважати, якщо раптом вони вийдуть із води. Погляньте навколо. Тут натовп людей. Котики ж вони не дурні. Вони не полізуть туди, де є купа людей, які будуть махкати і хлопати в долоні, і руйнуватимуть їм їхній відпочинок і їхню сієсту. Напевно, пора це зробити. Пісочок дуже холодний. Ох. Мамі! Я би хотіла сказати, що з часом ти звикаєш, важко тільки, коли ти перший раз мочиш ноги. Брехня це. Ні. Просто холодно. Тут закінчується материкова Європа. Все, далі тільки море і Британія. І здається, я бачу Біг Бен. 5-та година. 5 o'clock, пора пити чай. А от коли в місто спускається вечір, туристи ніби корова язиком злизала. І можна спокійно гуляти вулицями, не стояти в черзі, аби пройти через канал. Це того вартує, аби лишитися в Брюге на ніч. Кораблики чекають завтрашнього дня, щоб знову почати катати туристів. Брюге – ідеальний напрямок на вихідні. Це саме те місце, де без особливих зусиль вдається відпочинок для очей. Головне заняття – гуляти і насолоджуватися красою навколо, помічати деталі, робити знімки, кататися або не кататися по каналах, куштувати знаменитий бельгійський шоколад у вигляді морських жителів, найвпізнаваніших цукерок з Бельгії, чи таки смакувати безпосередньо морських жителів. А відчувши це місто на краю Європи, можна продовжити мандри Бельгією, сівши на потяг на вокзалі. За такі схеми я просто обожнюю вокзали Європи. Власне, це не тільки у Брюгге чи у Бельгії, вони всюди, будь ласка. Ти бачиш всі потяги, які відправляються в цій годині звідси. Куди тобі треба, будь ласка, в Брюссель, в Гент, в Антверпен, в Гент ще. Ось тут в цьому Кортрюк можна робити пересадку до Франції, до Ліл, а з Ліл вже до Парижу, наприклад. Це дуже просто і доступно.